Голку ніде увіткнути, настільки багато людей на ринку у суботню днину. Усі заклопотані посадкою городини, скуповують розсаду і з пакунками повертаються додому, аби вже сьогодні все досадити. 200 розсади висадила пані Любов. Сьогодні висадить решту куплених помідорів. Уже посадила майже все. Картопля вже велика. Огірки по 4 листочки мають. Кабачки посходили. Помідори я вчора висадила всі. Залишилося величеньких досадити. Принесла на ринок домашні саджанці ранніх, пізніх помідорів, баклажани, перець господиня Любов. Висівати почали у березні місяці, потім пікіруємо, веземо сюди. Плюс вдома люблю саджати високорослі помідори на кшталт чері. Великих помідорів, щоб підв'язувати, і звичайні саджаємо на консервацію, на томат. Вирощує розсаду на продаж і для себе ще одна господиня. На городі має чимало овочів, серед яких капуста, помідори, а ще дуже багато квітів. Ділиться, любов до квітів успадкувала від матері. 1 травня висадила двохсортову ранню середню капусту. Під дощ дочка саджала саньку, помідори. Учора досадили північну королеву, перцю гіркого посадили. Переважно покупці обирають помідори, ціна на які 25 гривень за 12 штук. Дехто докупляє іншу городину. Тільки помідорчики купила, ще буду баклажани і перець. У мене лише півсотки землі, мені треба все помістити. Крім овочів на ринку, можна придбати різні квіти на будь-який смак та ціну. Петуні, братки, пеларгонії, строкатки та багато інших. Бажаємо усім садівникам вдалих врожаїв. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.